Вітаю представників засобів масової інформації. Я в першу чергу хотів би привітати голову Центрального антикорупційного бюро Польщі, який прибув на запрошення уряду України з тією метою, щоб ми спільно розпочали розбудову комплексної антикорупційної стратегії в Україні. Ми мали зустріч разом з міністром внутрішніх справ України та міністром юстиції України та головою Центрального антикорупційного бюро Польщі. І на цій зустрічі визначили план, яким чином будувати комплексну систему боротьби з корупцією в країні. І, напевно, це сьогодні у мене відбулась перша зустріч з фаховою людиною, яка знає, про що говорить, і яка знає, яким чином можна і треба боротися з корупцією, і дала відповідні результати. Основне питання – це координація всієї правоохоронної системи і всіх органів державної влади в боротьбі з корупцією. Так як пан голова сказав, що діяльності одного Національного антикорупційного бюро не вистачить для того, щоб подолати корупцію. Друге дуже важливе, що обов'язково це боротьба з корупцією у вищих ешелонах влади, але концентрація боротьби з корупцією, яка безпосередньо стосується кожної людини. Це так звана повсякденна корупція, з якою кожен українець стикається кожен день. Це корупція в Державній автомобільній інспекції, корупція на митниці, корупція в податковій, корупція в школі, в лікарні, навіть корупція в спортивних школах. І там вона існує. І сьогодні у нас така, знаєте, саме та прес-конференція, коли краще слухати не прем'єр-міністра, а голову Національного Центрального антикорупційного бюро Польщі, тому що так чітко і зрозуміло, як він побудував антикорупційну стратегію Польщі, ну, я би хотів, щоб і в Україні так само чітко і зрозуміло будували стратегію ті, хто відповідальні за боротьбу з корупцією. Я попросив директора бюро, щоб вони нам допомогли в першу чергу питанні законодавства, тому що у нас десятки законів, які треба проаналізувати. І Польща пройшла цей етап, і ми хотіли би, щоб Польща зробила юридичну експертизу всіх законів по боротьбі з корупцією в країні. І друге, я прошу польський уряд, і звернусь до Єви Копач, з тим, щоб польський уряд дав нам фахівців для допомоги у виконанні програми протидії корупції в Україні.